зв'язку з масштабними роботами, які розпочало СКП «Комунальник» та міська влада, на вулиці Богдана Хмельницького ми запрошуємо всіх містян прийняти участь у прибиранні скверику, який знаходиться позаду мене. Буде забезпечено інвентарем, в кого вдома є інвентар сокири, граблі. Будь ласка, долучайтесь. 6 квітня о 9-й годині разом зробимо наше місто чистішим.